Доброго дня, мене звуть Олександр Бабиленко, я менеджер з продажів компанії «Богуслав». Сьогодні я пропоную вашій увазі огляд причіпного оприскувача нового покоління «Атлант». Ця лінійка оприскувачів була спеціально розроблена для забезпечення високої продуктивності захисту посівів у великих господарствах. Надміцна рама оприскувача виготовлена з високоякісної конструктивної сталі і розрахована для роботи на високих швидкостях у важких польових умовах. Конструкція рами забезпечує зручний доступ до всіх систем оприскувача. Передбачена велика робоча площадка з огородженням для доступу до заливної горловини бака. Компактний бак великого об'єму, в залежності від моделі, або 3200 літрів, або 4200 літрів, дозволяє працювати тривалий час без дозаправок, що значно економить час і паливо. Оптична форма бака дозволяє використовувати робочий розчин до останньої краплі. Відсутність важкодоступних кутів дає можливість ідеально перемішувати робочу рідину всередині резервуара, а також якісно промивати бак чистою водою. Згідно європейських стандартів, на оприскувачі встановлено систему промивання. З її допомогою можна вимити від залишків хімії основний бак, магістралі подачі робочої рідини до розпилювачів, самі розпилювачі, насос і міксер робочого розчину. Для цього встановлено додатковий бак для чистої води на 300 або 400 літрів, відповідно до об'єму основного бака оприскувача. Всередині основного бака встановлена потужна ротаційна форсунка для ефективної промивки. Заправити даний оприскувач можна двома, навіть трьома способами. Перший – це не зовсім зручний, традиційний, через горловину бака. Два інших – за допомогою системи примусової заправки оприскувача і системи самозаправки. Система примусової заправки дозволяє заправити оприскувач від заправщика з допомогою мотопомби. В такий комплект входять дві муфти – муфта «Мама» з краном і муфта «Папа». А за допомогою системи самозаправки оприскувач можна заправити власним насосом. В такий комплект входить 5-метровий рукав для самозаправки з фільтром на кінці. Зручна центральна панель управління основними функціями оприскувачами, такими як приготування розчину в міксері, заправка, промивка бака і системи, розміщення в передній частині оприскувача на оптимальній висоті. Управління процесами за допомогою такої панелі дозволяє уникати помилок в управлінні оприскувачем і полегшує роботу оператора. Для якісного і швидкого приготування робочої суміші оприскувач «Атлант» обладнаний міксером на 35 літрів. Використання міксера скорочує час заправки оприскувача, зменшує втрати дорогих пестицидів завдяки наявності міксерів пристрою для промивання каністр. Крім того, використання міксера мінімізує контакт оператора з хімічними препаратами. Також перевагою цього міксера являється те, що він в змозі розчиняти гранульовані добрива. Це відбувається завдяки тому, що в ньому всередині встановлена крильчатка, яка дозволяє засмоктати гранули у систему змішування. Також для зручності використання даного міксера передбачений кронштейн опускання і піднімання міксера, який працює наступним чином. Опускається дуже легенько міксер, відкривається, заправляється препаратом, закривається назад і одною рукою легенько піднімається, встановлюється назад. Колеса великого діаметру R48 забезпечують клірень 750 мм. Гідропневматична підвізка шасі забезпечує плавний хід і зменшує вплив нерівностей поля на роботу оприскувача. Підвізка обладнана двома гідроциліндрами і азотними енергоакумуляторами, накачаних з різним тиском, завдяки чому підвізка відмінно працює як з повним, так і з порожнім баком. На даній моделі оприскувача є можливість встановлення пневматичних гальм. Пневматична гальмівна система гарантує додаткову безпеку при роботі техніки на схилах, а також при переїздах по дорогах загального призначення. Паралелограмна підвізка штанги регулюється двома гідроциліндрами з азотними енергоакумуляторами, які поглинають динамічні навантаження, що виникають в процесі роботи. Завдяки цьому механізму можна плавно змінювати робочу висоту штанги навіть під час руху оприскувача. Мінімальна висота штанги – 50 см, максимальна – 2 метри 30 см. Оприскувачі цієї моделі обладнані унікальним двохмаятниковим механізмом стабілізації штанги, що дозволяє стабілізувати її як в горизонтальній, так і в вертикальній площинах.
Штанга, як і рама оприскувача, виготовлена з високоякісної сталі у вигляді об'ємної ферми. Для її виготовлення використовуються сучасні технології обробки металів, такі як лазерна різка, згинання ЩПУ, токарні роботи ЩПУ. Міцність конструкції штанги розрахована з урахуванням максимального навантаження. В оприскувачах «Атлант» передбачена можливість регулювання кута нахилу як всієї штанги, так і окремо лівого або правого крила, що є необхідним при роботі на схилах і полях зі складним рельєфом. Крім того, механізм стабілізації обладнаний амортизаторами і пружинами для гасіння коливань в вертикальній площині і блоками пружинних елементів для гасіння коливань в горизонтальній площині. Блоки пружинних елементів для гасіння коливань в горизонтальній площині двосторонньої дії. Амортизують коливання як при розгоні, так і при гальмуванні оприскувача. У місцях з'єднання великих і проміжних секцій встановлені замки-фіксатори, які жорстко фіксують ширині розкладання, завдяки чому секції працюють як цілісна конструкція. Таке рішення значно покращує стабільні штанги, підвищує її надійність і точність внесення хімпрепаратів. Механізм захисту крайніх секцій дозволяє уникнути пошкоджень при зіткненні з перешкодою. Допускається відхилення секцій до 90 градусів в горизонтальній і вертикальній площинах. Після проходження перешкоди секція повертається в робоче положення. На оприскувачах «Атлант» в базовій комплектації встановлено автоматичну систему контролю норми виливу «Браво 180» італійської фірми «Арак». Система розділена на 7 секцій, обладнана електронними клапанами, індуктивним витратоміром, датчиком швидкості та системою фільтрації. Система фільтрації включає в себе фільтр грубої очистки, лінійний фільтр, секційні фільтри та індивідуальні фільтри на кожному розпилювачі. Функціональність і універсальність даного оприскувача продумані до дрібниць, а додаткові опції задовольнять потреби найвимогливіших аграріїв.